Привіт, мої активні і позитивні! Ми продовжуємо свій Tour de Ukraine і сьогодні підкоримо гори Сумщини. Поїхали! Далека Антарктида. Не найзручніше місце для відпочинку, погодьтеся. Дістатися туди нелегко та й дорого. Але ж які захопливі ці фото в туристичних журналах. Білосніжний фон, брили льоду за спиною. Хочете такі в свій альбом? У нас на Сумщині є не менш колоритні, але тепліші – білі гори. Насправді це старий крейдяний кар'єр на південному сході Сумщини. На мапі шукайте маленьке, майже прикордонне село Могриця. Бури там не гудуть уже років 50, але краса не змивається часом. Як пройти до мінерального родовища, вам підкаже будь-хто з місцевих. Місцеві жартома кличуть цю місцину землею крейдяного періоду. Насправді жарту тут практично немає, адже білі гори формувалися кілька сотень мільйонів років тому, і туристи постійно знаходять сліди Древнього моря. Залишки мушель, молюсків всюди у білому камінні. Завдяки своїм космічним пейзажам крейдяні гори давно полюбилися митцям. Реально, коли стоїш на верхівці чи в глибині пагорбів, видається, що це якась долина пірамід. Більшість крейдяних нагромаджень не розроблені і вкриті влітку соковитою зеленою, а восени – красивою золотавою травою. Тож, як будете шукати місця для фотосесій, це вам на замітку. Тутешні красоти доступні 24 години на добу і всесезонно. Прямуйте до Могриці автомобілем і обов'язково з наметом. По-перше, готелів і навіть екосадиб у селі не знайти, а по-друге, місцеві жителі кажуть, що і вночі тут прекрасно. З верхівок пагорбів частенько можна спостерігати зорепад. Заповідний ліс і луки утворені в льодовиковий період – храм Володимирської Божої Матері 19 століття. Могриці є чим привабити туриста, а от де розташуватися поблизу і як зробити відпочинок зручнішим – про це на порталі «Зручно Тревел». У пошуку забивайте «Могриця». Загадуйте бажання, готуйте фотокамеру і рушайте! А я готувати новий Tour de Ukraine. Побачимось! Па-па!